Hello! Коротше, цей, недавно їздили за кордон. Ага, в Пшемишль. Да, то рекорд. Найдальша точка, коротше. Угу. Але одразу звідти нас депортували. У нас просто така тема є, нам навіть паспорта не дивляться. Просто на лице глянули, такі, все, давай, пока. Ну і, коротше, цей от. В паспорті такої написали. Фу. Ну і, коротше, куди таких, як ми, могли депортувати? Звісно, що в Амстердам. Так. Да. Угу. І, коротше, зараз я заспіваю пісню про кохання, яке я там зустрів. Угу. Поїхали. Їздив я недавно в Нідерланди, Амстердам. В тамтешнім клубі ти виділялась серед інших дам. Я підійшов до тебе і сказав хеллоу. Ти посміхнулась і така хеллоу. На англійській мові ми заговорили, і лиш на ній говорячи, місяць десь ми жили. Якось ти дала мені голландський кекс, а я тобі український секс. Вони місяць зустрічались в режимі нон-стоп, але зайшли в твій інстаграм. І тут так стоп, я не думав, що буде така печаль. Виявилось, що вона з Москви, москаль. Дівчина москаль, дівчина москаль. Боже мій, як жаль. Дівчина москаль, дівчина москаль. Як я повернусь на батьківщину у Сокаль? Ларіса! Воу-оу! Ларіса! Не смутиш! Ларіса! А я самовар! Ларіса! Любе розтягає. Команда Путіна, хештег в твоєму інстаграмі. Чому саме ти в цілім Амстердамі? В мене ж батько у свободі, дід в УПА служив. Якби ти був в Сокалі, дід тебе б не похвалив. Я ж ніби ходжу в церкву, питання тут чому? Скільки ще молитись і кому? Та тут з'явилась думка у мозгу моїм. Сьогодні уночі я їй відімщу за Крим. Дівчина москаль, дівчина москаль. Тепер, коротше, взагалі не жаль. Дівчина москаль, дівчина москаль. Хоч було багато гарних інших каль, але Ларіса не любе кока-колу. Ларіса є Байкал. Ларіса погрожує, що відключить всім газ. Ларіса працює на ватному заводі. Дід 3 дні поспіль мене хвалив. Батя каже, синку, правильно усе зробив. Мама не проти, якщо я одружусь. Навіть жінка подзвонила, сказала, я тобою горжусь. Так що, напевно, тебе я залишу і піду Ларисі ще відімщу. Так що, дівчина москаль, це круто дуже. І ти шукай собі таку, мій любий друже. І я собі обов'язково таку знайду. Так, купіть білет в Москву. Що, я мститель?